говоримо із головою громадської організації «Аутизм Житомир», мамою, яка виховує дитину із діагнозом аутизм, Жанною Зарічною. Доброго вам ранку. Доброго. Тож, щойно ми почули із розповіді лікаря-психолога про ранні ознаки аутизму. Коли ви у своєї дитини вперше побачили якісь ознаки, які вас насторожили, розхвилювали? Це було після року. Мій син перестав відгукуватися на ім'я. Це був перший такий дзвіночок. А за цим з'явилися в нього, вірніше, я, можливо, більше сфокусувала увагу на стереотипну поведінку. Він підстрибував на місці. І дуже вірно лікар зауважила, що граються діти своїми частинами тіла. Він грався з ручками, він так дуже на них сконцентрований був. І навіть коли я його кликала чи чимось іншим хотіла задіяти, він все одно займався цією діяльністю. Тобто ви самі почали бачити, що сину щось не так, як зі звичайними дітками, чи, можливо, вам підказали педіатри, до яких ви зверталися, чи педіатри в цьому питанні? На жаль, мій син народився 2006-му, почала помічати те, що він дійсно відрізняється у розвитку від своїх однолітків 2007-му. І тоді ще в цілій Україні, і ми тоді ще проживали в Києві, і там, на жаль, так само було мало фахівців, лікарів, спеціалістів, які навіть чули, знали про аутизм. Дуже часто це слово просто могло налякати. Люди, знаєте, так, розгубленості були. Так, дійсно, зараз проблема розладу аутичного спектру ще не повністю вивчена, і саме тому з'являються ось деякі такі міфи. Ви, як мама дитини, у якої є ось такий діагноз аутизм, можливо, ви зараз розвієте деякі міфи. Вважається, що аутисти не люблять спілкуватися з людьми. Чи так це насправді? Ні, вони дуже потребують стосунку, і не дивлячись на те, що мого сина, окрім аутизму, ще інтелектуальна неповносправність, але я бачу, як він прагне до спілкування. Друге питання, що це дуже відбувається, знаєте, для нас незвично, скажімо так, але вони точно потребують. І люблять спілкуватися. Звичайно. Також міф номер, це міф чи не міф, ви зараз кажете, люди з аутизмом не хочуть заводити друзів, так це чи ні? Ні. Розумієте, тут все дуже залежить від того, вірніше, чому, можливо, цей міф народився? Тому що їм дуже важко дійсно обробляти інформацію, яка до них поступає так якби зовні. Да? Їм важко дійсно концентрувати свою увагу на погляді, підтримувати спілкування, бо це такий дуже для них інший процес. І тоді може складатися враження, бо вони при цьому, їх поведінка дуже відрізняється від нашої. Але насправді вони люблять дружити, вони люблять обмінюватися інформацією, вони люблять ділитися якимись своїми враженнями і емоціями. Вони потребують, звичайно, дружби, потребують, як всі ми. Скажіть, будь ласка, люди з аутизмом, от вони виражають свої емоції, сум, щастя? Звичайно. І чи, можливо, так само яскраво, як і інші, чи, можливо, десь все-таки більш замкнуто, більш так спокійно? Ну, якщо дитина з аутизмом є невербальною, то її мовою є поведінка, і ми маємо дуже про це пам'ятати і зауважувати на неї. Тобто вони можуть виразитися, наприклад, якщо говорити конкретно про мого сина, то я чітко відрізняю, де він засмучений, коли йому болить, коли він радісний, коли він когось радий бачити, а де він трошечки втомлений вже від спілкування, він це показує. І більше того, не тільки я це розрізняю, тому що я вже з ним дуже багато років, а навіть люди, я помічаю, які вперше приходять, але вони є, знаєте, дуже уважними, вони є емпатійними, і вони за декілька хвилин можуть сказати, то він оте хотів сказати, так. Вони розрізняють це все. Це не важко насправді зробити, якщо бути уважним. Так, у нас також ще є ось такий міф, і ви зараз кажете, це міф чи не міф все-таки. Аутизм розвивається через неналежне батьківське виховання. Ну, так, абсолютно чи? Неправда. Абсолютно неправда. І я зауважила дуже компетентно, лікар пояснила причину. Це все-таки нейророзвитковий розлад. І він пов'язаний, так якби порушення є в двох сферах. Це соціальна взаємодія, спілкування і стереотипність поведінки. І це пов'язано з функціонуванням мереж мозку. А зовсім ніякого відношення немає до того, як батьки спілкуються з своєю дитиною. Багато людей пов'язують аутизм із щепленнями. От такий зв'язок бачать, що все-таки, що після щеплення певного виникають якісь ось такі ознаки аутизму у дитини.
Якщо я не помиляюсь, у 2018 році було завершено наукове дослідження, яке стосувалося саме цієї гіпотези. І чітко є результати, що не мають вакцинація причин, вірніше, після вакцинації не буває аутизму. Це вже науково доведено. В Америці на це було виділено шалена сума коштів, і це тривало багато років. Ні. Тому це я знаєте, як це можливо моє, це не є науково обґрунтоване. Тут потрібен реально дуже індивідуальний підхід. Це може ускладнити стан дитини. Мені чомусь так здається, що це наш випадок з Іваном, тому що дуже погіршилося всі функції організму, і поведінка, і сон, і все після саме вакцинації. Як ви вважаєте, все-таки наше суспільство українське, воно є толерантним до ось таких родин, де є дітки з аутизмом? Свого досвіду знаю, що добрих і уважних людей є більше, але нам недостатньо інформації. Ми ось недавно говорили з заступником мера, і у нас дійсно люди, які готові, знаєте, за покликом душі працювати і допомагати, їх праця не є оцінена достойно. Дуже низькі заробітні плати в садочках, і тому це дуже-дуже ускладнює, бо робота є нелегкою. Але загалом добрих людей набагато більше. Я так розумію, що ви після того, як дізналися про діагноз свого сина, створили громадську таку організацію, так? Ви створили громадську організацію, яка називається «Аутизм Житомир». Чим займається ваша громадська організація? Чи об'єднуєте ви навколо дітей і людей з діагнозом аутизму? Коли я створювала громадську, так, я більше думала про родини, які виховують дітей з аутизмом. На сьогодні у нас є таке об'єднання трьох громадських організацій, які створили батьки дітей з інвалідністю. І ми вже так втрьох глобально, знаєте, відстоюємо права наших дітей на те, щоб навчатися в дошкільних закладах, шкільних. Зараз дуже багато говорять про інклюзію, дуже змінилося законодавство на нашу користь. Але, на жаль, реально в житті ще дуже багато і часто батькам відмовляють. А основна, так якби, пігулка, да, основне лікування – це все-таки соціалізувати дитину. Навіть якщо ми говоримо, що у дітей з розладом спектру аутизму порушена функція імітації, да, що є дуже природні для інших діток, то я не раз помічаю, що мій син і інші діти з аутизмом, вони краще імітують, коли вони знаходяться в колі однолітків, ніж коли ця робота йде один на один з фахівцем. Тому цим дітям обов'язково потрібно з самого маличку так само бути в дитячих садочках, бути серед нас. З цим є дуже велика трудність, і тому ми зараз в Житомирі зайняли дуже активну позицію і просто вже, знаєте, вимагаємо від влади створення умов, допомоги нам, бо це є щось таке, 21 століття на вулиці, а мій син 13 років в чотирьох стінах. Це жахіття, я вважаю. Так не повинно бути. В звичайну школу не ходить? Його інтелект не дозволяє ходити в загальноосвітню школу. Його жодного разу, навіть коли він був малесенький, тоді взагалі було жахливе законодавство. Тоді мені постійно, куди б я не зверталась по допомогу, пропонували віддати. Так, а зараз в школах дозволяють? Зараз так, зараз можна звернутися. Одна дитина може бути в класі. Так, але знаєте, знову ж таки, є по ту сторону багато викликів у керівництва школи, у педагогів, і вони вимушені іноді просто відмовляти. Тому ми всіляко спонукаємо і все робимо, що від нас залежить. Ми багато проводимо просвітницьких зустрічей, нас в цьому підтримує центр ІМАО зі Львова. У нас є дуже багато друзів взагалі у Львові, гарних фахівців, де якщо ми не знаходимо відповіді тут на питання, то нам є куди звернутися. Що б ви порадили батькам, у яких є дітки з аутизмом, який вид роботи буде найбільш результативним і чим варто займатися з такими дітьми? Чи це більш творчість, чи це якісь рухливі, можливо, ігри? Що це може бути? Ви зараз сказали батькам, і перше, що я завжди раджу батькам, це вчитися турбуватися про себе, бо щасливі діти у щасливих батьків. А якщо говорити безпосередньо про роботу з дітками, то тут усі види діяльності є корисними, абсолютно без винятку, так як для звичайних дітей. А наприклад, може, якісь ви можете виділити? Знаєте, дуже це все індивідуально. Є дітки, бо чому розлад спектру аутизму? Да? Бо на спектрі є дітки з ураженим інтелектом, і з іншого боку є високофункціональних, ми називаємо. Тобто це ті діти, які можуть ходити в загальноосвітні школи, серед них більше вербальних. Якщо це така дитина, то ми більше
працюємо над соціалізацією, бо часто є перепоною у засвоєнні матеріалу. Це неможливість бути серед великої кількості дітей. Важко, наприклад, якби тут зараз вперше опинилася дитина з аутизмом, то тут і яскраве світло, і ви нова людина, і купа всіляких предметів, які можуть відволікати, їй є це важко. І то ми тоді працюємо, ми простір облаштовуємо таким чином. І цій дитині ми даємо за потреби. Якщо це дитина зі зниженим інтелектом, напевно, тут буде більше якось такого фізичного навантаження, це більше буде роботи розвитку самообслуговування, це вже коли вона зовсім доросла. А коли маленькі, по великому рахунку, так якби протокол втручань є однаковий для всіх дітей. Бо тут треба задіювати абсолютно всі-всі-всі функції, бо є серйозні порушення в розвитку і треба максимально цей потенціал, який є у дитини, відкрити. Як часто зустрічаються ось такі родини? На сьогодні, мені здається, говорять про одну дитину на 67 новонароджених. Тобто на 67 дітей одна з аутизмом народжується. Така статистика світова, якщо я не помиляюсь. А зустрічі? Чи часто відбуваються зустрічі? От ви часто зустрічаєтеся з мамами, в яких також є діти в Житомирі? Знаєте, таких якихось системних зустрічей в нас немає, але є раз на місяць батьківська школа, куди ми запрошуємо, знову ж таки, всіх. Чесно кажучи, немає такого кола, де тільки мами з аутизмом, бо в нас дуже все так поєднано, незалежно від нозології. І ви, між іншим, сказали таку фразу, що батьки також повинні, мало того, що вони повинні займатися своїми дітьми, у яких діагноз аутизм, але також і собі увагу приділяти. Так. Це правильно? Так. Для того, щоб жити і показувати приклад своїм дітям, що треба радіти життю в будь-якому разі. Так. Так. Ну що ж, ми вам дякуємо за зустріч. Я нагадаю, ми спілкувалися із головою громадської організації «Аутизм Житомир» Жанною Зарічною.